Вітаю, дорогі друзі. О, коврик засіявся, а? Який дуже щільний і дуже багато. І треба бабусі трошечки допомогти. Я тут уже пройшов мотоблоком, але я не знімав ролик. Зараз я попробую, що получиться. Значить, попрошу жінку, хай зніме. Получиться в неї чи не получиться. От мій мотоблок стоїть, Кентавр МБ-2013. І зараз ми попробуємо. На, Надія Миколаївна. Туди штурму. Так, зараз ми заводимо. Важкий труд. А тепер оце я ще раз, оце що я пройшов, я ще раз пройду. Ну вже без вас, без різних зйомок. Це бачите, як воно перебуває? Воно піднімає, підриває його. Цей коврик. Коврик, а тут підриваю. Я ще раз його пройду і буде все. Окей. Ну все. Буду я прекращати, показувати, як працює мій мотоблок МБ-2013. Кентавр МБ-2013.